копчене м'ясо, яйця, молочка, овочі, фрукти, інші харчі, а також взуття, одяг, хімія, навіть квіти та розсада. Практично все можна знайти тут на тротуарах. Це так званий ужгородський п'яний базар. Порядку немає, продавці ні за що не платять, на відміну від підприємців. І це все відбувається під час червоної зони, коли діють жорсткі обмеження, зокрема заборона торгівлі промисловими товарами. Торгують з рук, на встановлених місцях, а відповідно товар, як правило, це продукти харчування просто на землі або на якійсь підставці. Звичайно, що там немає жодних відповідно документів, як підприємця немає, хто це підприємець, його найменування і всі підстави застосовувати 159-ту та 160-ту кодекс правопорушення. Однак вони вільно торгують, навіть тому, що є червона зона і без масок. Накладається штраф на громадян, це 51 гривня, а на посадових 119 гривень. А також це 160-та стаття цього ж кодексу – це торгівля з рук не встановлених місцях. Тут штраф накладає 119 гривень, відповідно постанову приймає суд. Право фіксувати порушення та складати протокол має поліція, муніципальна варта та громадські інспектори. Спільні рейди з ліквідації несанкціонованої торгівлі правоохоронці з представниками Держпродспоживслужби проводять регулярно. І не тільки на п'яному базарі, а й на інших точках Ужгорода, адже явище поширене. Така ситуація, коли ми там знаходимося, ми то, як то кажуть, розганяємо, поліцейські складають по 160 статті Кодексу України про адміністративне правопорушення торгівля на встановлених місцях або торгівля з рук протоколи, направляють ці протоколи в суд, де суд вже приймає рішення по цим торговцям. Проблема в тому, що коли знаходяться там або представники цих служб, то, що я вам сказав, торгівлі немає. Ну, стоїть оттуда просто йти через півгодини всі люди. Це, як правило, люди з районів приїжджають, це на Ужгородці, як правило, ще раз кажу, це люди приїжджають, котрі з усієї, почти можна сказати, області там торгують. У підтвердження цього застали муніципалів у роботі. Справді, під час рейду ні душі на тротуарі. Наступного дня торгівля кипить. І так постійно. Правоохоронці кажуть, постійно бути на цій точці теж не можуть. Є і інша робота. Одна надія на свідомість закарпатців.